Я далі буду вчитися, як думають політики, але навряд чи навчусь. Я вам поясню, от була така ситуація, як працює Верховна Рада, що мене дуже дивує. Я слухаю, я намагаюся слухати, так? І бере, наприклад, одна депутат поправки до пенсійної реформи чи до якогось пенсійного закону. Вона говорить красиві слова, я слухаю і розумію, так, правильно, я натискаю кнопку «за». Потім я розумію щось, от, я просто висмикую карточку, кажу, покажіть мені цю поправку. Мені відкривають поправку. Я не можу зрозуміти, як можуть так робити депутати. Вона говорила про одне, поправка про інше. Поправка на зло, вона говорила про такі благі речі. І якби я не вичитала це, да, якби я не побачила, я натиснула кнопку «за», я інтуїтивно висмикнула карточку, тому що я цього депутата, на жаль, знаю, коли була народом, да, і я зараз народом залишаюся. І я просто висмикнула, я прочитала, я от підійду до неї і скажу, якщо ще раз почую таку єрунду в Верховній Раді, якщо отак працює Рада, то ми, вибачте мені, найобуємо людей кожен день. От я так працювати не хочу.